Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 5 червня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готували для вас такі матеріали. Люди обурені, маршрутки не їздять. Сусідські війни, земля та межі. Тенденція росте, сонячні панелі. Відзначають ювілей Карпатський біосферний заповідник. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська 30 разів вдавалися до прицільного вогню по позиціях бійців ООС. Із них 10 разів застосовували артилерію та міномети. Про це повідомляє прес-центр ООС. Бої тривали в районі населених пунктів Кримське та Новотошківське, що на Луганщині, на Горлівському напрямку, в районі населеного пункту Зайцеве. Не припиняються бойові дії на Донецькому напрямку поблизу Авдіївки, Пісків, Красногорі, Кимарінки та Новотроїцького. На Маріупольському напрямку, в районі населеного пункту Лебединське. Як зазначається, підрозділи об'єднаних сил не дозволяли противнику покращити тактичне положення, вели активну оборону та давали адекватну відповідь ворогу. Під час бойових дій минулої та поточної доби втрат серед українських захисників, на щастя, немає. За даними розвідки, 2 окупантів було знищено та 6 поранено. Юлія Тимошенко вимагає негайного звіту в парламенті керівництва Міністерства охорони здоров'я України та Національного антикорупційного бюро України щодо ситуації зі знищенням системи охорони здоров'я. Так, вона розкритикувала роботу антикорупційних органів, адже вони до цього часу не відреагували на інформацію, викладену у 2 звітах – Рахункової палати України щодо ганебної ситуації з закупівлею ліків МОЗом за державний кошт для потреб українців. Далі цитата. В одному звіті йдеться про те, що ми, як країна, переплачуємо за державні ліки у повному обсязі. Наприклад, 5-6 мільярдів гривень, а потім 20 місяців ліки не постачаються. Вдумайтеся, сьогодні заплатили за ліки і майже 2 роки не маємо жодної пігулки. Скажіть, хто це придумав? Чому не відреагували на звіт Рахункової палати, коли на 400 мільйонів гривень закупили ліки для онкохворих людей, а потім їх просто знищили, бо завершився термін придатності? Жодної реакції, жодного антикорупційного органу. Зазначила Юлія Тимошенко. Лідер «Батьківщини» обурена тим, що з боку держави знято контроль за якістю ліків, що купуються за державний кошт. Юлія Тимошенко впевнена, що антикорупційні структури мають на це реагувати. Голова партії також наголосила під час виступу, що «Батьківщина» голосуватиме за закон щодо створення в Україні антикорупційного суду так само одностайно, як підтримувала створення НАБУ, Національного агентства з питань запобігання корупції та інших антикорупційних структур. Найгірша реформа децентралізації просувається на Закарпатті. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Далі цитата. Важливе усвідомлення жителями громад важливості об'єднання при збереженні сіл та самобутності. Це дає можливість вийти на новий рівень ефективності вирішення тих питань, які їх цікавлять. Освіта, охорона здоров'я, дороги, підкреслив прем'єр. Натомість, за його словами, найкраща реформа децентралізації втілюється у Житомирській та Тернопільській областях. Закарпатська ОДА повернула документи сформування Виноградівської об'єднаної громади на доопрацювання. Минулого року цей процес стартував. Із ініціативою про таке об'єднання до Виноградівської міської ради звернулася Буківська сільська рада. Протягом цього періоду спільна робоча група працювала над основними процедурними моментами. Однак до Виноградівської міської ради надійшла відповідь голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля з цього питання, і в результаті повернуто на доопрацювання проекти рішень зі створення ОТГ. У відповіді, зокрема, зазначається, облдержадміністрацією було надіслано Міністерству регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України перелік перспективних спроможних громад з урахуванням зовнішніх меж юрисдикції, в якому передбачено у складі Виноградівської міської територіальної громади 10 місцевих рад, а саме Виноградівська, Малокопанська, Буківська, Великокопанська, Дротинська, Олешницька, Підвиноградівська, Фанчиківська, Оноцька та Широківська. Утворення об'єднаної територіальної громади у складі лише 2 рад суперечить вище наведеному переліку і не дасть очікуваного позитивного результату від проведення адміністративно-територіальної реформи. Як зазначають у Виноградівській міській раді, перелік від ОДА носить тільки рекомендований характер. А відповідно до економічних підрахунків, пропонований формат ОТГ у такій великій кількості сіл не дасть результат спроможної громади, а навпаки.
Вже три тижні поспіль жителі сіл Ростоцька Пастіль, Бегендяцька Пастіль та Костова Пастіль змушені пішки діставатися міста. А все через те, що перевізники відмовилися їздити у ці села. Люди зібралися біля Великоберезнянської РДА, щоб почути від керівників, коли їхню проблему вирішать. Детальніше у наступному сюжеті. 7-9 кілометрів – саме таку відстань щодня вже більше трьох тижнів змушені долати жителі сіл Ростоцька Пастіль, Бегендяцька Пастіль та Костова Пастіль, щоб піти на роботу, в школу, аптеку або лікарню. Ми ходимо по 8 кілометрів ранком пішком, по 5 кілометрів, добираємося до роботи, немає чим. Діти маленькі, тиждень не ходили до школи, не мали чим це добирати. Шкільний автобус їх не довожував. Я, наприклад, лічно, сама дійсно, я на пенсії 8 років вже, але я йду 5 кілометрів, люди навіть повідять, 6 кілометрів пішки, бо я себе добрала до роботи в район. А все через те, що перевізники відмовляються виїжджати до цих населених пунктів. Як зазначають у адміністрації, наразі це питання вирішують. Належним чином, згідно чинного законодавства, ми об'явили конкурс на заміщення перевізника по цьому напрямку. І на даний момент конкурс триває. По чинному законодавству він повинен тривати десь місяць, потім вже буде розглянуті пропозиції. Але, тим не менше, ми розмовляли із перевізниками напряму за межами конкурсу, просто із простим людським проханням допомогти тим відрізаним селам із сполученням. Головна причина, яку вказують перевізники – погана дорога до цих населених пунктів. Путі розбиті, дороги розбиті, лісосіки подавали, приватні підприємці користувалися лісосіками, дороги не наладили, розбили, і зараз приватні підприємці-перевізники не хочуть перевозувати людей. Дороги в нас порозбивані. Всі відмовляються, навіть ми замовляємо таксі, але нас теж відмовляються їхати. Але не лише погана дорога впливає на те, що перевізники не беруться за цей маршрут. Проблема – це зношеність техніки перевізників. Вся техніка раніше була куплена практично на кредитні кошти, вона вже їздить по 10 і більше років. А на даний момент перевізники не мають змоги покредитуватись для покупки нової техніки. Також проблема – це кадрова проблема. Перевізники один за одним озвучують, що у них нема шоферів. Люди зібралися біля адміністрації, щоб почути, коли нарешті зможуть їздити до міста маршрутками. Ми зверталися у районну адміністрацію, у районну раду із листами, з колективними зверненнями. Всі жителі попідписувалися, але на даний момент вже три тижні ми добираємося своїм ходом. Ніякого позитивного результату ми не бачимо і надалі, тим більше, що якщо б нам пообіцяли, що вже буде чи з першого та як вже числа, чи з якогось, то ми б ще согласили, що да, ну якось будемося добирати. Після неодноразових звернень до адміністрації та міських депутатів люди чекають на вирішення проблеми у найшвидший термін. Якщо ні, блокуватимуть дороги. Якщо нам не нададуть маршрути таксі, ми будемо страйкувати, ми перекриємо дорогу і ми не будемо відпускати ніякі маршрутки ні на Ужгород, ні на Львів. Тож у гірській Великоберезнянщині сподіваються, що їх почують і проблему вирішать у короткий термін. Річки Закарпаття – це і принада краю, і водночас головний бід для його жителів. Майже щороку через інтенсивні опади рівень води піднімається, підтоплюючи сільськогосподарські угіддя, а нерідко і двори господарства та будинки. Тим часом програма протипаводкового захисту водних ресурсів річки Тиса не фінансується вже майже 10 років, а берегоукріплень, що потребують негайного відновлення, не одна сотня. Тему продовжить Світлана Комлєва. 17 грудня 2017 рік. Село Вонігово. Унаслідок інтенсивних опадів паводкова хвиля прорвала дамбу і затопила половину села. Підтопило у нас усі підвальні, дивіться, приміщення. Котел газовий затопило. Повністю підвали у нас у воді, просто ви туди не зайдете тепер. Сарай затопило, картошку затопило. Усе, що було на зиму у нас, ну, з города запасло, у нас там город знаходиться. Запас на зиму, консервування, все затопило. Кілька десятків будинків опинилися у воді. Підвали, а з ними й продукти харчування, які там зберігали селяни, плавали. Надвірні споруди, де місцеві тримали худобу, вода накрила так, що тварин не можна було врятувати. Власне, велику рогату худобу люди виводили з клівів посеред ночі. Як все було, добре пам'ятає пан Олександр. Каже, паводок завдав немалих збитків багатьом родинам. Отут, як був прорив, вся вода була аж до вулиці. Це все було затоплено. Там і у людей дрова повідносило, у мене сіно затопило,
сіновал цілий, що я весною викинув, спалив. І машини затопило, і хати затопило, і сіновали затопило. Дуже багато. Ця ділянка дамби відновлення потребувала вже давно, однак, як пояснювали місцевим, фінансування на це немає. За словами пана Олександра, якби вчасно відновили берегоукріплення, такої біди вдалося б уникнути. Тепер така кількість набралася, що 10 разів більше грошей треба було на реконструкцію цієї дамби. Навіть там метрів 200 звідси, теж там починався прорив, ну слава Богу, зробили. Засипали. Першочергові роботи з ліквідації прориву на цій ділянці були виконані, кажуть у міжрайонному управлінні водного господарства. Однак, щоб завершити проєкт у повному обсязі, потрібен не 1 мільйон. Дамбу прорвало на протяжності 220 метрів, але хочу наголосити на тому, що ця ситуація сталася не зразу, а ставалася на протязі останніх 6-7 років. Для початку ліквідації цього прориву потрібно було набагато менші кошти. Зараз на даний момент цей проект профінансований. Першочергові аварійні роботи в розмірі 1 327 000. На основний проект потрібно 7,5 мільйонів. Всього по Тячівському району відновленню підлягають 22 гідротехнічні об'єкти. Проблемні ділянки є в селах Калини, Ганичі, Нересниця, Терново, Вільхівці, Добрянські та Біловарцях. Однак мова про ці роботи поки не йде. Після проходження грудневого паводку 2017 року по Тячівському управлінню в цей перелік попадали 12 об'єктів. 6 із них мають готову проєктну кошторисну документацію і пройшли експертизу. Але, на жаль, навіть отримавши висновок Мінрегіонбуду, по цих проєктах фінансування по них нема. Досі не розрахувалась держава з підрядниками і за вже виконані роботи на деяких проблемних об'єктах. В загальному по підрядниках, трьох підрядниках, які виконували ті роботи, загальна заборгованість біля 11 мільйонів на сьогоднішній день. Із тих 13 об'єктів, які робилися Красна, Ущорна, і Руська мокра, і Німецька мокра, один до одного об'єкту ще не приступали, він не був настільки важливий об'єкт, але всі 12 других об'єктів, один із тих 12, наскільки нам відомо, був розрахований повністю, а 11 об'єктів, стадія готовності їхня від 60 до 95%. На сьогоднішній день вони не фінансуються. Роботи там зупинені. За словами водників, якщо локальні паводки відбуваються майже кожен рік, то масштабні почали повторюватися з періодичністю раз на 8-10 років. Тож наразі варто чекати чергової повені, яка цілком імовірно може принести катастрофічні наслідки. Класична історія сусідського протистояння на Закарпатті не дивина. У Хуйській Олександрівці тривають сусідські війни, а всьому причина – земля та її межі. Цього разу історія про двох жінок, які не можуть встановити межу між їхніми дворогосподарствами, тому й конфліктують. Дійшло навіть і до тілесних ушкоджень та погроз життю. Ситуацію з'ясовувала Вікторія Василинець. Пані Марія, жителька Олександрівки, перебуває у лікарні. І все тому, що вже давно ніяк не може поділити землю із сусідкою. Останню нібито задіяла і кулаки та ніж, аби довести свою правоту. Як так сталося, що конфлікт переріс у бійку, жінка розповідає на камеру з лікарняного ліжка. Чую, я на огороді, в мене бух, що це стало. Я туди пішла, включила телефон, думала, ну, зафіксую, що вона робить. А вона як побачила, як почала мене арматурою той раз кинула, я хотіла по голові, вона попала по ногах, бо вона на мене так, як налетіла із своєї, і бачить, що я телефон держу, вона взяла телефон, закинула мені туди в картошку, і вона на мене напала, в мене, на мою ділянці. Почала мене бити дуже сяк кулаком по голові, сюди почала мене дуже давити за волос. За словами постраждалої, від нападниці захищалася як могла, однак та не зупинялася. А поруч був ніж, яким пані Марія допомагала собі на грядках. Вона взяла нож і почала на мене сяк з ножом та царапнула мене по лицьові, а далі я підставила руку, а вона по руці. А була в мене штрикалка. Ну, пшикалка. Я її бриснула між очі, чесно вам кажу, бо мені треба було чимось защистити, так як воно є, я істину правду говорю. І вона як побачила, що не може, бо забризкало її очі, і вона втікла. Пані Марія під розписку поїхала з лікарні на місце події, аби показати причину інциденту. Землю і офіційні документи на право володіти нею. Чого я в сусідки, вітер не був? На цим колом мене хотіла вбити. Це її земельна ділянка, ні? А це з центрального входу. Угу.
каже, що закон на її стороні. Межі встановлені правильно, і чому сусідка постійно їх переставляє на свою користь, не розуміє. Про конфлікт у сільській раді ж знають, оскільки від постраждалої були звернення. До голови сільської ради, до землеупорядника і все. Звернулася жителька Олександрівки й до поліції. Там цей факт підтвердили. Крім того, повідомили, що заява у них не одна. Я громадянка Пацкан, так і громадянка Міклош зверталися до Хуцького відділу поліції. На обидві заяви була відповідна реакція, дана відповідна правова кваліфікація. Також ми можемо повідомити, що на даний час отримано ухвали суду на проведення відповідних судово-медичних експертиз. Виходить, жінка, що живе по сусідству, також постраждала і теж звернулася по допомогу до полісменів. Однак дізнатися її версію інциденту нам не вдалося. Вона не захотіла говорити на камеру. Я не буду з вами говорити. Ідіть, будьте добрі, геть. Прошу вас, ідіть геть. Внесені два провадження до єдиного реєстру досудових слідень. Перший за попередню кваліфікацію – це частина перша 125-ї Кримінального кодексу України, тобто нанесення легких тілесних ушкоджень. А також інше провадження – це стаття 129-та «Погроза вбивством». Інші сусіди ситуацію коментують неохоче. Більшість тікає і ховається за великим парканом. Ми взагалі не відділи, на другий день ми чули, що там ота каже, що вона не перебрала майбуш сотина, бо я не знаю, як там є колено біті, як вона могла взяти. Та микала в неї милай, каже, а та й в очі бриснула тим, не знаю я. Жінок, в яких виникла сутичка, характеризує з непоганої сторони, однак не розуміє їх поведінку. Мені вбив недобрий. Я з ними не маю конфлікту, не маю нічого, не знаю, як вони там, як то сусіди так можуть конфліктувати. Аж би він якось узяв всю лікоземні, я би з ним ніколи не спорила та не билася. Чим завершиться історія земельного спору, подібних, яким на Закарпатті безліч, покаже час. Однак правоохоронці закликають вирішувати будь-які спірні питання цивілізованими методами та у правовому полі. Мукачевці у соцмережах публікують фото, на яких видно, як містяни власноруч борються із бур'янами висотою під 2 метри. Люди цікавляться, за що комунальні служби отримують зарплатню, адже замість того, аби відпочивати у свій вільний час, вони змушені розчищати хащі на дорозі. Отакі от зарослі можна побачити на набережній, що веде від району Паланок до району Черьомушки. Складається відчуття, що комунальні служби абсолютно ніколи не займалися очищенням цієї території. За цією зеленою стіною є річка, на якій теоретично могли відпочивати чимало мукачевців, але практично дійти до неї абсолютно неможливо. Доводиться пробиратися немов через африканські джунглі. Такою, кажуть мукачевці, ця територія була не завжди. Колись тут відпочивали люди та мали прямий доступ до водойми. Сьогодні ж навіть власними силами очистити місце, де міг би бути пляж, неможливо. Потрібна спеціальна техніка. Щодо комунальних служб, згідно з документами, на прибирання міста виділили 12,5 мільйонів гривень. На Тячівщині прокуратура через суд вимагає відшкодувати понад 53 тисячі гривень збитків, заподіяних незаконною рубкою дерев. Вироками суду двох місцевих жителів визнали винними у самовільній порубці лісу та обом призначили покарання у вигляді штрафу. Проте самостійно заподіяні збитки обвинувачені не відшкодували. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області. В Ужгороді розпочали акції у рамках Днів енергії. Йдеться про альтернативні джерела енергії. Наразі тільки в Закарпатті з кожним роком їхня актуальність тільки зростає. Адже сонячні колектори без зайвих витрат нагрівають воду, а сонячні панелі ще й дозволяють заробити. Тож скільки коштує встановити подібні обладнання та наскільки це вигідно, дізнавалася Тетяна Легеза. Ви бачите, кріплення таке плоске, майже плоске. Кріплення можна розвернути. На Закарпатті громадськість усе частіше переходить до альтернативних, або як ще їх називають, відновлювальних джерел енергії. Тільки одна компанія із наявних у краї за 12 років встановила понад 400 таких об'єктів. Люди в зв'язку з ціною на енергоносителі масово ставлять і сонячні батареї, і сонячні колектори, і теплові насоси. Зокрема, пан Василь – один із перших, хто встановив вдома сонячний колектор для нагрівання води. У 2009 році, коли будували будинок, прийняли таке рішення через часті випадки відключення електроенергії. Каже, з березня по листопад воду нагріває фактично сонце. Взимку газ використовують лише частково, та навіть при цьому відчувають економію. На 5 годин будинок обезпечений. Взимку вона все рівно працює. Якщо такий нехмарний день, ясний, то вода нагрівається до 20 градусів.
Тобто ви вже газом догріваєте до тої межі, до якої вам потрібно. Так що економія однакова є. Наразі в Україні є можливість встановлювати сонячні панелі у приватному секторі та в промислових цілях. Для перших дозволяється встановлювати максимальною потужністю у 30 кВт. Обійдеться це в середньому від 25 тисяч євро, при мінімальній – від кількох тисяч. Однак не зайвим буде зауважити, що ціна залежить від специфіки даху, яке використовується обладнання та кількості самих панелей. Але громадянам рекомендують встановлювати від 10 кВт. Це дозволить зекономити та дещо продати в мережу. То якщо у вас споживання в будинку 400 кВт в місяць, то за рік ви споживаєте приблизно 5 МВт, то це означає, що 5 МВт, за 5 МВт ви не будете платити і 6 чи 7 МВт ви продасте в мережу. Якщо ви поставите 5 кВт, ну ви просто будете самі споживати ту електрику, яку ви б могли продати по 18 євроцентів, тобто там по 5 гривень у мережу, ви просто спожиєте, хоча у вас у розетці вона коштує там гривню 20 чи гривню 50, який у вас тариф. До того ж, такі сонячні панелі доволі легкі в експлуатації, адже не вимагають постійного обслуговування. Інколи можна помити панелі, наприклад, хоча це мало хто робить, але хто попробував один раз і побачив, що КПД на 15% виросло, то він вже потім миє. Є спеціальні пристрої для миття. Зрозуміло, якщо це промислова станція велика, то там вже мають бути диспетчери, енергетики, які будуть слідкувати за тим, як станція працює, тому що вона віддає електроенергію в загальну мережу і це впливає на стан мережі. Навколо і так далі. Тобто, але ну, сказати, що вона складна в експлуатації, неможливо. При умові, якщо потужність сонячних панелей максимальна, тобто 30 кВт, вони окуповуються за 6 років. Приблизно такий період і в промисловості. Навіть якщо врахувати, що станцію встановили за кредитні кошти. При мінімальній потужності у 5-7 кВт, відповідно, за 10-12 років. На посту в селі Нижні Ворота працівники поліції зупинили автомобіль із трьома іноземцями без документів, які б давали їм право на перебування в Україні. За кермом автівки знаходився 32-річний житель Києва. В салоні авто перебували троє чоловіків, які мали при собі паспорти громадян іноземної держави, але при цьому ні в кого з них не було посвідки на право перебування на території України. Киянин пояснив поліції, що зустрів іноземців у столиці, і ті попросили відвезти їх у Мукачево. Наразі правоохоронці встановлюють, яким чином чоловіки потрапили на територію України та з якою метою їхали на Закарпаття. Зламай цигарку, поки вона не зламала тебе. Саме під таким гаслом в одному із торгувальних центрів Ужгорода прийшла акція, яку запустили Всеукраїнська організація студентів-медиків. Кожен охочий мав змогу безкоштовно виміряти артеріальний тиск, пройти ультразвукову діагностику сонних артерій, а також спірометрію, що вимірює ємність легень. Тут ми проводимо вимірення артеріального тиску, пікфлометрію, спірометрію і УЗД сонних артерій. Ця акція присвячена до дня боротьби з курінням, який проходив 31 числа напередодні, і 30 числа проходив день бронхіальної астми. От ми вирішили приурочити от таку акцію до цих двох днів. Для відвідувачів захід безкоштовний, це, в принципі, так можна сказати, акція благодійна, так як можна так назвати. За словами організаторів, акція носить скринінговий характер. Тож у разі виявлення будь-якої патології, пов'язаної з походженням медичних тестів, студенти-медики рекомендуватимуть людині в подальшому звернутися до лікаря. Які українські університети найкращі? Оприлюднили рейтинг ТОП-200. Його лідерами у 2018 році стали Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Вони розділили першу сходинку. Найближчий їхній конкурент – Харківський національний університет імені Каразіна. П'ятірку кращих вишів за рейтингом закривають Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут та Національний університет Львівська політехніка. Наші закарпатські вищі навчальні заклади теж потрапили у цей список. Ужну посів 35-те місце, Мукачівський державний – на 170-й сходинці, а Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці-II – на 193-й позиції. Цьогоріч відзначають 50 років із часу заснування унікального карпатського біосферного заповідника. З цієї нагоди в атріумі облдержадміністрації відкрили тематичну фотовиставку. Була там і моя колега, тому подробиці далі. Карпатський заповідник – 50 років на сторожі природи Карпат. Під такою назвою в Ужгороді стартувала фотовиставка з нагоди ювілею біосферного заповідника, що входить до мережі біосферних резервів ЮНЕСКО.
Півстоліття тут зберігають унікальні природні цінності. Учасники заходу нагадали історію створення заповідника. Він належить до найбільших природоохоронних територій України. Створений постановою Ради міністрів від 12 листопада 1968 року на території двох областей – Закарпатської і Івано-Франківської. У всьому світі щорічно поповнюють території заповідників. В Україні природоохоронні території займають всього 6%. І більшість цих територій – об'єкти місцевого значення, які охороняються тільки де-юре. Останнім часом вживаються заходи на рівні уряду, що зобов'язують розширювати такі природоохоронні території. Однак реалізація екологічних законів наразі протікає не без проблем. На жаль, у нас не вистачає розуміння і інколи в громадах є супротив і таке інше, тому що мова йде про вилучення певних територій з господарського використання. А взамін держава мала би дати якісь компенсації, так як це є, наприклад, в європейських країнах. Цього у нас поки в законі передбачено надавати такі компенсації, а насправді цього немає. Конфлікт інтересів також полягає в обмеженні використання лісу. Біосферний заповідник має великі площі, а вони потребують також великої праці. І у такій праці важливо і любов до природи, а її, запевняють, вистачає. Варто додати, в червні також виповнюється 15 років з дня підписання ключової Карпатської конвенції. На жаль, до цих пір не створено офісу Карпатської конвенції. 15 років. Уряд України є депозитарієм цієї конвенції, але не знайшлося приміщення для секретаріату конвенції. Але люди самі виконують Карпатську конвенцію, ведуть і стале землекористування, стале лісокористування, енергетика. Найголовніше слово, яке в нас має бути, це розвиток заради порятунку. Порятунку людини, порятунку країни, порятунку планети. Закарпатська область приділяє серйозну увагу питанням збереження екології в краї і знаходиться серед лідерів в Україні в організації природоохоронних територій. Захисники природи ж сподіваються, що в ближчому майбутньому охоронні зони будуть збільшуватися і, власне, цьому сприятиме і законодавство. Варто додати, що разом зі святом Карпатського біосферного заповідника сьогодні відзначають і Всесвітній день охорони навколишнього середовища, який започаткували 46 років тому. Глобальні кліматичні процеси, надмірне лісокористування, зникнення води і чи не найважливіша проблема людства, особливо актуальна в нашому краї, неутилізовані побутові відходи. Проблема побутових відходів – це також архіважлива тема, яку треба розв'язувати, підтримувати всі можливі і неможливі заходи для того, щоб якось урегулюватися. Я вже не говорю про сільськогосподарські проблеми, гербіциди, пестициди. З року в рік все більше і більше видів просто зникають. Ті види, які колись були поширеними, вони зникають. І кожен рік там десятки видів просто щезають із лиця землі в результаті непродуманої господарської діяльності. Це також проблема, про яку треба говорити. Всесвітній день навколишнього середовища є одним із основних способів привернути увагу світової громадськості до проблем, а також стимулювати політичний інтерес та відповідні дії. Екологи нагадують, забруднюючи природу, ми шкодимо передусім собі. Тому закликають скористатися нагодою та зробити нашу країну чистішою. Цими вихідними в Ужгороді пройшла 6-та обласна спартакіада працівників закладів культури. Участь у цьогорічних змаганнях взяло близько 300 спортсменів з усієї області. Як відбувся спортивний захід, розкаже моя колега, тому далі детальніше. Фінальні змагання обласної спартакіади працівників закладів культури пройшли на Ужгородському стадіоні «Спартак». Серед профспілкових організацій краю це одна із наймасовіших спортивних подій, яка проводиться вже в 6-те поспіль. Є незаперечна істина, що нічого так не зближує людей, як спорт, де змагання, там завжди мир, якого нам зараз злагода, якого нам дуже зараз всім бракує. Ми проводимо це сьогодні обласну спартакіаду, фінальні ігри працівників культури, це вже 6-та в них. Сьогодні в області близько 4000 працівників культури. На відміну від інших сфер, останні працюють за ненормованим робочим графіком, нерідко і у вихідні дні. Тож саме спортивні змагання такого роду є не тільки потрібними для відпочинку, але й дають стимул до нових творчих звершень, зазначила керівник профспілкової організації працівників культури. Заклади культури – це малочисельні заклади і переважно жіночі. В області працює близько 4000 працівників культури.
і відсотків 72 з них – це жіноцтво. Саме тому організатори вирішили виділити ті види спорту, які не потребують великих фізичних навантажень. Тож до спартакіади було включено змагання із настільного тенісу, легкої атлетики, шах, шашок, дартс, сімейних стартів та перетягування канату. Участь у спортивному заході взяло 28 команд, а це близько 300 учасників. Більшість із них вже неодноразово приймають участь у спартакіаді та мають свої досягнення. Того року ми були другими на спартакіаді в загальному заліку. Сподіваємося, що цього року ми будемо теж в призовому місці. Перетягування канату – це є весело, згуртовує команду. І головне – не перемога, а участь. Ми кожного року з великим задоволенням чекаємо цю спартакіаду, готуємося, їздимо і бажаємо самі собі перемоги. Традиційно за підсумками змагань переможці отримали нагороди. Однак для всіх без винятку учасників діє олімпійське правило. Головне – не перемога, а участь. Українські танки беруть участь у міжнародних змаганнях Strong Europe Tank Challenge 2018. Відкриття відбулося 3 червня на полігоні навчального центру командування підготовки 7-ї армії США в Європі, що біля німецького міста Графенвер. Українці починають із дисципліни «Танковий взвод» у наступі. Загалом команди показуватимуть свою майстерність у 13 дисциплінах. У Генштабі Збройних сил України показали відео із першого дня змагань. Турнір починається із символічного дня відкритих люків, де учасники мали можливість ознайомитися із танками команд суперниць. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнайтеся далі. Результати роботи. Скульптурний симпозіум. Небезпечна рослина. Обережно борщівник. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!